Далі я хочу надати слово пані Ганні Давиденко, це депутатка Вінницької міської ради, співголова депутатської групи «Рівні можливості» у Вінницькій міській раді, яка розкаже нам про міжфракційні депутатські групи в місцевих радах, так, про той досвід, який вже маєте. Будь ласка. Доброго дня, шановні колежанки. Ви знаєте, я слухаю сьогоднішню нашу зустріч і розумію, що ті жінки, які сьогодні власне борються за права жінки, ми таруємо шлях для наших послідовниць. І я знаю, я в цьому переконана, що через зовсім короткий час все-таки жінок на керівних посадах, жінок в політиці стане значно більше. І, зокрема, ми усі, хто присутні сьогодні в цьому залі, докладемо максимум до цього зусиль. Я коротко розкажу про себе. Мені зараз 34 роки. В 28 років я стала наймолодшим ректором в Україні. Тоді я очолила інститут, Вінницький інститут університету Україна. Університет Україна – це єдиний на сьогоднішній день інклюзивний вищий навчальний заклад, специфіка якого, зокрема, і в наданні вищої освіти для осіб з інвалідністю. До речі, Уляна є випускницею нашого університету, це дуже приємно. Але справа в тому, що коли це трапилося, справа в тому, що мені, знаєте, в руки попався дуже складний спадок. Люди великих місяців не отримали заробітну плату, важка фінансова ситуація і так далі. І от я тоді говорила, що тільки жінка могла погодитися на такий спадок і, знаєте, спробувати щось змінити. І, ви знаєте, вдалося. Тобто за дуже короткий термін, буквально за 3 роки, вдалося абсолютно змінити систему на прикладі одного маленького інституту. Ми досягли успіху. Сьогодні у нас навчається 1000 студентів, із них 108 – це студенти з інвалідністю абсолютно різних нозологій. Люди вчасно отримують заробітну плату, більше того, ми її підняли майже в 3 рази. Тобто, приклад, знаєте, я говорю, що наша Україна, наш університет, от як назвеш, так і випливе. Для мене наш університет – це приклад нашої держави. Якщо я змогла зробити успішний маленький інститут, значить, можливо зробити за короткий термін успіх в державі. Але, ви знаєте, я от проаналізувала кадровий склад. Коли я в 2013 році очолила інститут, у мене 80% кадрів складали чоловіки. А успіх ми досягли тоді, коли 80% стало жінками. Тому я думаю, що треба все розвивати. Треба впевнити більше. В 32 роки я стала депутаткою міської ради, до речі, захистила на той час докторську дисертацію. Як ви розумієте, я вже на той момент була досить успішною молодою особою, жінкою. Але тим не менш це дозволяло, мої опоненти дозволяли собі говорити стереотипами, сексистськими твердженнями. Про які сьогодні згадували, я не буду про них говорити. Я впевнена, що кожна жінка активна, неважливо, це депутатка, бізнесвумен, просто активна громадська діячка. Ми усі з цим сьогодні стикаємося. Першою фразою, яку я почула, коли я стала депутатом, на мене так подивилися, мої колеги-чоловіки сказали: у нас традиційні погляди на жінку. Я сказала, що ви маєте на увазі. Мені потім пояснили, що вони мали на увазі. Я їх послухала і сказала: добре, будемо працювати. Я переконана, що має на першому місці стояти професіоналізм. І я підготувала невеличку презентацію, мене попросили розказати про групу «Рівні можливості». Ми цю презентацію розмістимо, можете зустрічати на сайті «Рівність і взаємоповага благодійного фонду». Я не буду детально зупинятися, якщо потрібно, я надішлю, яким чином ми створювали, це взагалі окрема просто детективна історія, як ми підпільно там об'єднувалися, тому що є моменти, які там регламент не дозволяв і так далі. Але ми це все подолали, ми створили, ми об'єдналися. До речі, в нашу депутатську групу входить 3 жінки і 6 чоловіків. Але в той час, коли Вінниця сьогодні є, майже, можна сказати, другою столицею в Україні, ми маємо бути прикладом для інших, ви знаєте, маркерна область, маркерне місто, і нібито на перший погляд з документами у нас все гаразд. Тобто, якщо ви візьмете, проаналізуєте, у нас
ну, все, що може бути по гендеру, у нас є. У нас є радниця міського голови з гендерних питань. Ми проголосували на сесії і за створення депутатської групи рівні можливості, багато чого іншого хорошого, але насправді що відбувається? Відбувається дискримінація, зокрема, мене як депутата. Тобто, коли я, наприклад, на сесії міської ради піднімаю руку і хочу внести пропозицію доповнення до проекту рішення, міський голова в цей момент робить отакий от рух, і нібито мене не існує, тобто мене не помічають. Або, наприклад, коли я все-таки добиваюся того, що мене помітили, мені надають слово, я говорю, в мене є доповнення до проекту рішення, будь ласка, поставте на голосування. Міський голова говорить, це ваші політичні хотілки. І навіть не ставить на голосування. Тобто, про який професіоналізм взагалі йде мова. Це все дуже прикро, тому що це насправді ілюструє тезу про те, що несправедливість десь в одному місці, вона породжує несправедливість скрізь. І це важливо зрозуміти кожному, і жінкам, і чоловікам. Не може бути дискримінація виключно по відношенню до жінки. Коли Вінницький міський голова на сесії почав на мене підвищувати голос і дуже некрасиво поводити, я йому сказала, яке ви маєте право звертатися до мене таким тоном. Він сказав, в цій залі немає жінок і чоловіків. Я сказала, я не сказала, що я жінка. Ви вважаєте, що можна кричати до депутатів, незалежно від того, це чоловік чи жінка. Тобто є якісь норми поведінки, які мусять бути рівними і мусять мати взаємоповагу. Незалежно від того, чи жінка, чи чоловік. І тоді дійсно ми станемо суспільством рівних можливостей і досягнемо успіхів спільними зусиллями. І я, як учасниця, зокрема, шведської програми підтримки жінок в політиці, можемо сказати про те, що дійсно Швеція на сьогоднішній день є прикладом тієї країни, яка нам показує про те, що за короткий проміжок часу, якщо ми збільшимо кількість жінок, це не пусті слова, це статистика. Значно в країні зменшується рівень корупції. Це те, що сьогодні в Україні ключова проблема, яка стоїть на першому місці для досягнення успіху нашої держави. Тому тільки спільними зусиллями, разом із чоловіками, але при рівності. Нас має бути 50%. Дякую за увагу. Дуже дякую, пані Ганна.